У столиці обікрали помешкання угорського дипломата Януша Законі. Це керівник проекту впровадження угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Як повідомили в Печерському управлінні поліції Києва, зловмисники проникли в квартиру напередодні, поцупили 6 тисяч євро та декілька комп'ютерних носіїв зі службовою інформацією. Наразі правоохоронці проводять оперативні заходи, відкрили кримінальне провадження.